можемо залізти туди і зробити таке, що бадабум, як кажуть у нас. Була поставлена задача залізти в один окоп. Там рамі вже сидів противник. Для чого? А нам треба було підірвати цей окоп. Сапер пішов вперед. Ну, я його давай доганяти, так якби я наблюдаю ситуацію. Людина ця поставила солдата Російської Федерації на коліно вже. Русский не здавіть. На той момент їх було там 10 людей, а нас було четверо. Сапером та страшно, так якби. Я взагалі з електронікою не дружу, так якби, а приходиться. Ну, я тут ну, серйозно говорю. Я не електрик від Бога. Я раз хотів в розетку зробити і то вдарило, так якби, то що говорити. А тут, ну, тут от справі, треба вчитися, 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 ще раз вчитися. Навіть в академії, коли ти навчаєшся, думаєш, та пройде там, ну, на що воно треба. А ти з нуля тут вивчаєшся, ну, просто. Що входить наше? Це само собою інженерна розвідка. Заміновуємо, розміновуємо. Саме головне це розмінування, так, якби, щоб наша піхота далі. Ну, в даний момент, так, якби, щоб піхота далі собі вільно і піхота, і техніка пересувалася. Ну, саме задача це забезпечити прохід людям. Ну, так, якби ми можемо зробити те, що не зробить там якийсь, наприклад, чи артилеріст, чи піхотинець, чи, наприклад, розвідник, так би. Ми можемо залізти туди і зробити таке, що бадабум, як кажуть у нас. Буквально там 2-3 тижні назад була поставлена задача залізти в один окоп, він досить-таки довгий. От, до противника мало відстані, так якби там було, це було у нас, щоб збрехати, ну, до 200 метрів. Там рані вже сидів противник, для чого? А нам треба було підірвати цей окоп. Задача була в чому? Окопи досить високі, ну, так якби, свій ріст. Задача, щоб їх підірвати, щоб зробити наслід, щоб якщо вони будуть йти по тим окопам, щоб вони перелазили, щоб піхота їх, ну, відповідно, стрілки замітили. Це було, ну, так досить там математичні розрахунки. Але все ідеально спрацювало, все встановили ефективно, ну тільки не вночі, тому що, ну, зробимо цей бадабум і пролетить нам потім бадабум. Найбільше, що це не сподобалося і неприємно взагалі, коли ти лізеш встановлювати і ти просто лізеш по тілам, які лежать в окопах, вже так якби, ну, не наші. Наші так якби завжди забирають, ну, а їхні, так якби, їм, ну, до якоїсь степені їм просто, вибачте слово, насрать на своїх людей. Вони просто лежать там, ти знаєш, підриваєш там, і ти знаєш, що вже біля них, ну, приходиться було, да, біля них підривати, тому що може і добре, може ми їх і поховали. Ну, так якби в такому плані засипали. Підірвався танк. Наша задача була так, якби, ну, його оглянути і відповідно далі ж пройти, відповідно, щоб зайняти висотку. Вийшло, що в мене двоє людей пішло по посадці, двоє по іншій стороні, і двоє людей так, якби, пішло по дорозі. По дорозі мав я йти. Я щось зупинився, сапер пішов вперед. Ну, я його давай доганяти, так, якби, я наблюдаю ситуацію, не добігаючи, ну, там, 40 метрів, 50. Людина ця поставила солдата Російської Федерації на коліно вже. Русские не сдались. Одного вот приняли. Ну, вони настільки вони впевнені, що, що їх, ну, артилерія прикриє, їхня там піхота, що він просто лежав. Просто лежав в посадці і загоряв собі. Так, ну, серйозно. Мій солдат запитав, скільки вас є. Він каже, я сам, але очима так би в посадку дивиться. Ну, так би не знаєш, якби я був, я би може зразу почав стріляти. Так якби. Пройшов деякий час, там 2-3 дні. Військовослужбовець Російської Федерації ж, і розказав цю історію. Каже, ну, якби почали би стріляти, на той момент їх було там 10 людей. Якби, а нас було четверо, ну, так якби. Якби почали пострілу, не знати. Нас, може, би решето зробили, може би ні. Саме головне, я ж говорю, це в тому плані, щоб кожен військовослужбовець, незалежно від 18 років до 60, які зараз знаходяться тут, а всі, не тільки на цьому напрямку, а на всіх передових, так якби, щоб просто повернулися додому. Все. Саме головне, так якби, ну. А далі воно вже буде
відбудовуватися і мінятися щось. Що хочу більше робити, навіть будучи далі продовжувати службу, це проводити більше часу зі своїми близькими. Все, та якби з мамою, з сім'єю, зі всіма. Та якби ну в мене сину рік і три місяці, та якби ну та якби я не хочу, щоб він приїхав, о, дядя, ну так би, бо не бачу ще багато. Ну просто буду більше часу приділяти сім'ї. Все.